Мої вітання, це програма «Діалоги», і сьогодні в нас у гостях режисер Юліан Улибін. Доброго дня. Доброго дня. Поза кадром почула, що ви родом з Ужгорода, відверто кажучи, цього не знала, але дуже приємно, що такі люди завітали до нас у гості. Давайте з вами почнемо з того, що зараз болить кожного українця, почнемо з війни. Можливо, пригадаєте, де вас застала війна, як ви про це почули, дізналися, що відчули? Ну, у мене класична історія людини, яка прокинулася 24-го числа. І мало того, прокинулося від дзвінка друзів, які сказали, у тебе війна. То їм було видніше, вони відпочивали там в далеких краях і сказали, що вони мені сказали, що у мене війна. Не я. Потім я будив сина, потім я збирав речі, потім ми виїжджали з Києва, і ми проходили через всі ці етапи довгих черг, не зрозумілись, ми мусили проїхати через поворотний Ірпінь. Ну, тобто у мене війна в повному обсязі була відразу з першого дня. Тобто ми це все бачили, і була паніка, було непорозуміння, і була дорога довга додому. Тому що я ужгородець, але 23 роки, 24 навіть прожив в Києві. В Ужгороді бував доволі рідко. Ну, в мене батьки, тут я їздив, але це не було таке, щоб постійно. От. І фактично це таке повернення додому. Ми звідси вже спостерігали за війною, а потім вже трошки життя почало міняти русло, тому що ми всі зрозуміли, що вона завтра не закінчиться. Спочатку це було 3 дні, можливо, 5 днів, можливо, 10, а потім вже прийшло відчуття, що це надовго. Не, як казав Арестович, 2-3 тижні. Ну, мені здається, що ми повинні це говорити один одному, тому що ми мусимо один одного підбадьорювати, тому що є люди, яким потрібна надія, кожен день надія потрібна. Тому зараз вже всі прилаштувалися, і мені здається, що більшість людей, вони вже розуміють, що це не закінчиться навіть цієї зими, що це дистанція така, яку треба пройти, але я впевнений, що ми її пройдемо, і ми переможемо. Само собою. От ви режисер. Ви людина творча. Поза кадром я з вами почала цю бесіду на тему того, чи дійсно зараз відчувається розвиток української творчості, української і драматургії, і режисури, і пісень, і всього-всього-всього. Тому що мені здається, що зараз як ніколи популяризується українське. Ну, дивіться, може відповім не так, як вам би хотілося, але давайте відразу поділимо творчість на 2 типи. Перше – це той тип, до якої треба готуватися. Це художньо-постановочне кіно, це спектаклі, це формати, які мають за собою дуже велику підготовку. На жаль, ці всі формати стоять на паузі. Всі до єдиного. Тому що потрібен мирний час. Дуже важко знімати в художній, справжній, гарний фільм для широкої аудиторії, щоб він не був про війну. Так? Тобто, фактично, у нас одна тема зараз – війна. Так. Всі інші теми ми прикрутили. Зараз дуже великий поштовх для документалістики. Справді, це кращі часи, і режисери з усього світу зараз приїжджають сюди, і вони ганяються за матеріалом, тому що кожен хоче отримати свого Пулітцера, або, я не знаю, там, ще щось, ще якусь нагороду. Тому для документалістики це справді кращий час. Але не для всієї галузі. Галузь мертва. Зараз дуже складні часи, дуже багато спеціалістів виїхало за кордон. Дуже багато моїх колег зараз у Польщі, у Відні, в Англії, в Германії. Я не знаю, як ми будемо потім збирати. Тому що ви повинні розуміти, що коли людина вже асимілюється, коли вона вже знаходить якийсь свій напрямок, не факт, що вони сюди всі повернуться. Тобто, фактично, ми зараз маємо дотувати кожну з творчих галузей. Тому що ми можемо отримати відтік. І це відтік природній. Спочатку виїжджають жінки з дітьми. Вони там асимілюються, облаштовуються, а потім вони розуміють, що треба підтягувати чоловіків, тому що, знаєте, навіть гонорарна складова, навіть те, за що ми живемо і жили, ми не можемо це порівняти з Європою поки що. Так? Поки що. Тому галузь, вона дуже сильно просіла. Я вам скажу більше. Рентл-хауси, від яких залежить то, на що ми знімаємо, виїжджали, повивозили свої камери, і дороге обладнання, освітлювання. Це все повиїжджало, тому що воно повинно працювати. Воно не може не працювати. Воно старіше, і ці камери, на які ви зараз мене знімаєте, вони через рік вже не будуть варті нічого. Ну, це само собою, так. Ну, а дивіться, ви почали популяризувати українське ще до війни. Знаю про ваш проект «I'm Ukrainian». Розкажіть трошки. Дивіться, ну, скажімо так, «I'm Ukrainian» – це проект, який вже у нас триває
3 роки. Навіть він, бачу, так. Значить, навіть пан президент нас підтримав. Ми йому за це дуже вдячні. Ми почали просто з того, що завели сторінку на Фейсбуці і без жодних там якихось серйозних фондів почали збирати донати і знімати про людей, про яких зазвичай не знімають кіно. Тобто про людей, яких, знаєте, ви, я і ще пару сусідів. Звичайні і вони кажуть, українці. Да, кажуть, він геніальний. Він, от він геніальний, просто про нього ніхто нічого не зняв. І ми почали знімати такі маленькі історії, які почали притягувати до себе більші історії. І ми почали змінювати життя людей реально, тому що, скажімо так, без перебільшень, я люблю документалістику і знаю, що вмію її робити. У нас, наприклад, є історія про скульптора Миколу Головня Луцького, яка взагалі потрапила в Кани, в офіційну програму. І вона взагалі привернула досить великий резонанс. І зараз недавно був, на жаль, Микола вже пішов від нас, якраз минулого року він помер. Але ця стрічка, вона вже зробила більше. Тобто його будинок перетворився в музей. Ого. Да, буквально там пару днів тому назад був заклад, на який мене запрошували. Вони хочуть, щоб ми знімали вже повнометражну картину документальну. Круто. Луцьк взяв це під свій патронат, там дуже багато небайдужих людей. І взагалі садиба Миколи Головня, якщо ви будете в Луцьку, ви просто зобов'язані туди потрапити, тому що такого ви не знайдете ніде. Він сучасний український Гауді. Причому це є без перебільшень. Якщо хочете, не маєте змоги поїхати в Іспанію, їжджайте в Луцьк, все вам там буде. Там буде і готика, і ренесанс, і відродження. Все в одному камені буде, тому я вам раджу. З приводу «I'm Ukrainian». «I'm Ukrainian» ми переросли себе трошки. Ми знімали дуже багато контенту, і цей контент був переважно про майстрів. Майстрів, скульпторів, про ті справи, які ми втрачали. Ми навіть перед війною, нам зацікавилися досить багато фондів, і ми залучили дуже великі інвестиції, планували з весни вже почати більш масштабні акції, ну, тобто вже спільні акції україно-австрійські, україно-німецькі, тобто... Проєкт отримав своє признання. Масштабність, да, він, да, він почав масштабуватися, люди почали, у нас команди почали збільшуватися. І чи тут... буде зараз форматуватися якось в умови війни? Тобто якісь історії людей, так, які ну, пережили ці страшні події власними очима? Дивіться, не секрет, що всіх змінила війна. Всіх до єдиного. І так само і нас змінила. Ми зараз навряд чи будемо найближчим часом до нашої перемоги знімати щось про майстрів. Ми будемо, у мене є ідея почати весни проєкт для «I'm Ukrainian» знімати про втрачені реліквії, тому що це дуже серйозна ситуація, коли фактично ми пласти культури втрачаємо. Ми про це зараз не говоримо, але саме страшне – це втратити наші спогади, які зараз зникають разом з Маріуполем, з окупованими землями, там, де жили етнічні українці все життя, і це все вирізається, це все просто знищується і... Ми маємо могильники біля кожного міста, але разом з цими могильниками ми втрачаємо пам'ять, нашу родову пам'ять. Тому «I'm Ukrainian» зараз це більш, скажімо так, проєкт, який показує реалії війни, і ми фактично в цьому зараз живемо. Але я плекаю надію, що ми повернемося до того формату, який був раніше. Це формат культури, формат особистості, формат душі української, формат наших унікальних людей, які фактично... як ДНК нашої нації, вони несуть його у світ. І ми, українці, ми є всюди в світі. На нас просто ми такий стовп. Просто люди ще не розуміють, скільки всього ми дали їм, кожній нації, де вони там одягають якийсь одяг, побут. І наші, я не кажу про етнику якусь, вона всюди. Вона сьогодні в моді, завтра більше в моді, післязавтра менше в моді. Але дуже важливо зберегти під час війни спадщину. Тому що ми її ніколи не зможемо вже встановити. Любий музей, який втрачається, він втрачений, все, його немає. Навіть якщо він оцифрований, якщо ти не можеш до нього доторкнутися, ти його втратив. Ну, тут я повністю з вами погоджуюсь. От чи ви вже спілкувалися з тими, хто пережив війну, так? З тими, про кого б хотілося, можливо, щось зняти, записати відеоролик, інтерв'ю і тому подібне? Чиясь історія, можливо, вас вже вразила? Дивіться, останні 4 місяці фактично у нас одні історії. Тобто ми були на всіх лініях, на всіх нулях. Ну, ми знімали в Бучі, ми знімали в Ірпіні, ми знімали в Запоріжжі, в Гуляйполі, в Миколаєві, в Харкові, в Салтовка. Взагалі район просто знищено в край.
Мені легше сказати, де ми не були. Тобто ми були всюди, де стріляють, де є діти. Чому саме діти? Тому що проєкт, який я зараз рухаю вперед, це діти-бомбосховищ. Так, це діти-бомбосховищ. Це наші діти війни. Це дуже складний проєкт. Це взагалі він дуже дивно народився. Мені просто позвонили мої колеги, які знають, що я займаюся документалістикою, сказали: Юліан, люба тема, піднімай, ми тобі даємо бюджет, іди працюй. Зараз такий час, треба працювати. Я дуже довго сидів. Про що ж знімати? Про що знімати? Про війну всі знімають про війну. А це взагалі якийсь, знають, мене відчуття, що це якийсь певний хайп зараз знімати про війну. Мало того, дуже багато ситуацій, коли знімають про війну, кажуть, це художня документалістика, це художнє кіно. Дивишся, а це телепродукт. Це телепередача, це навіть не журналістика, це просто якась хроніка. Ні, ми зняли про кіно, ми зняли. Добре, я не буду зараз про погане, буду про хороше. І я вибрав тему «Діти». Чому? Тому що десь в душі я рекламіст. І завжди безпрограшні дві теми – це діти і тварини. От. Я вибрав «Діти», тому що, скажімо так, я вважаю, що це якась певна місія, яку я можу викинути і сказати собі, що я певний генштальт закрив. А друге, чому я вибрав? Тому що дуже багато ситуацій в Європі, коли на наших жінок з дітьми дивляться вже трошки по-іншому. Ми вже, нас там занадто багато. Просто багато. І я не перший раз чую, де вже якісь йдуть нехороші дзвіночки. Європейці просто ні разу не чули сирени. Вони бачать війну в інтернеті нашими очима. Але вони не відчувають, як ми. Я не уявляю собі, якщо в Будапешті включити сирену, ну, щоб з ними відбувалося. Або бодай взірвати там щось. Просто так показово, там пустир якийсь. Я просто уявляю собі ці пробки, які були на наступний день. Так от, я зрозумів, що місія має бути у проєкту. А місія у проєкту – це коли ти показуєш якусь одну серію, ти її транслюєш в Європу, і щось десь у когось відбувається. І він дивиться на жінок з України з дітьми вже по-іншому. Він розуміє, що вони не за кращою долею сюди пішли. Вони вимушено прийшли до вас. Чоловіки залишилися в Україні. Чоловіки боронять Україну. А жінки, вони виїхали. І, будь ласка, відноситеся до них з повагою, з великим ставленням. Тому що, якщо українські чоловіки не стримують цей бар'єр, то завтра ваші жінки будуть їхати далі. Тобто, і от момент розповіді через дітей, мені здається, такий самий критичний. Тому що, по-перше, діти не брешуть. Це раз. Діти – це люди, які... Знаєте, саме складне, чому я зараз, вибачте, зміню тему. Ми просто ще не усвідомлюємо, але наше майбутнє покоління травмоване. Так. Це така трагедія, ви просто не уявляєте. Це, уявіть собі, скільки нас там? 50, 60, 70 мільйонів по всьому світі, 100 мільйонів, так? Так ті, що в Україні, вони всі травмовані. Тому що вони всі чули сирени. Вони всі знаходяться в інфопросторі. Вони всі... Дивляться за батьками, спостерігають, як батьки переживають. Люди сидять в телеграм-каналах, і вони взагалі навіть не встигають підняти голову. Тому що в Закарпатті тут, скажімо так, така лайтова ситуація. А уявіть собі, що зараз відбувається в Запоріжжі. Коли дитина, як зайшла в понеділок в підвал, так вийде, я не знаю коли. А батьки бояться піднятися на 7-й поверх і бояться з нього спуститися. І, звичайно, що ми їздили по всім цим землям і записували інтерв'ю, по-перше, і знімали ті історії, які, я би не сказав, що яскраві або не яскраві. Кожна трагедія, вона трагедія. Якщо десь хтось загинув, то неважливо, він загинув у Маріупольському драмтеатрі, чи він загинув в Запоріжжі. Це смерть. Просто є такі більш показові, я не знаю, казні, як вона, казні, да? Бо це була казнь, по-іншому це не називається. Тому... Так, да, ми багато історій зняли, і я сподіваюся, що скоро ми почнемо вам їх показувати, і вони зможуть зачепити вашу душу. А якщо ви зачеплять вашу душу, то ви по друзям передасте їх у Європу, знайомим. У кожного є свій друг в Європі. Я сподіваюся, що якраз вони нам і допоможуть хоча б своїм розумінням, тому що зброя вже потихеньку йде, а розуміння саме там – це дуже важливо для нас.
Ну, от спілкуючись із дітками, як ви бачите, вони усвідомлюють, що відбувається? Я розумію, що різна вікова категорія, так, є дітей. Комусь це все пояснюється по одному, комусь по іншому. Чи вони усвідомлюють, що вони переживають? І це в основній масі, мабуть, ні. В основній масі це комп'ютерна гра Counter-Strike. Це люди в іншій реальності дуже швидко пристосовуються. Діти теж, вони більшість не пам'ятає свого життя до 24-го. Тобто, якщо ви розуміли, діти віком до 11-12 років, вони блокують пам'ять, блокують події. Було дуже багато дітей, з якими ми просто не могли зрозуміти, а вони просто не пам'ятають. Вони виключили момент 24-й. Я не пам'ятаю, це було давно, я не пам'ятаю, я не хочу про це. Тобто, вони живуть сьогоднішнім днем, у них відрізок часу дуже короткий, один день. Але ті, що старші, у них зовсім інша тема. Вони готові, вони розуміють, що таке коктейль Молотова. Вони готові його збирати, вони не мають того порогу, у них помінявся порог сприйняття світу. Тобто Європа це ще не усвідомлює, але порог правди у нас набагато вищий. Тобто це діти, які прям готові себе захищати самі? Вони не тільки себе готові захищати, вони готові стати військовими до лав, коли їм буде той вік, коли їх візьмуть. Тобто, фактично, все покоління, починаючи з 10 років, вони себе бачать людьми, які будуть захищати. Тобто, вони багато горя бачили навколо себе, багато сліз. І, наприклад, знімаючи в сірій зоні, ну, уявіть собі, сіра зона – село, яке ні нашим, ні вашим. І туди, в принципі, нічого не падає, але все летить через низ. Ну, тут арта з правої сторони валить, арта з лівої сторони валить. А люди сидять там уже там, 3 місяці і спостерігають, як над ними то все літає туди-сюди. І щось не долітає, падає на огород. Прибило там сусіду, ще одного, ще одного, ще одного. Вони вже не ховаються, тому що немає сенсу. Вони вже помінялися, вони не реагують на це все. Свідомість вже по-іншому працює. Да. Тому я впевнений, що ми отримуємо через 5-6 років нову таку династію кіборгів. Тобто це будуть люди, які будуть дуже тонко реагувати на правду. У них буде складно щось вкрасти, вони будуть дуже національно налаштовані, у них буде своя внутрішня ідея, і вони будуть знищувати корупцію. Тобто це буде такий порог. Ну і ще з війни люди повернуться. Я думаю, що всі, хто зараз краде на місцях, вони мають 1000 разів подумати, що з ними зроблять після війни. Тому що зараз я називаю це сивороткою правди. Всі говорять правду. Ніхто не боїться матюкатися, ніхто не боїться підбирати слова. Або чорне, або біле. Або стріляють, або вмирають. Все. Других варіантів нема. Тому, як кажуть, Європі треба приготуватися. Тому що будемо мати дуже жорстке покоління. Ну, головне, щоб війна закінчилася, і ми почали працювати над відновленням, щоб наші діти змогли теж працювати над своїм відновленням, як психічним, так і емоційним, і у будь-якому іншому прояві. Можливо, наостанок нашим глядачам щось побажаєте? Сьогодні у нас така тема, і хочеться, звичайно, бажати тільки миру, але, знаєте, послухавши вас, хочеться побажати всім сил. Я ні оптиміст, ні песиміст, я банально реаліст. І коли ти постійно в броніку бігаєш і хочеш там десь щось відзняти, а тобі кажуть, падай, лягай, йди туди, біжи. Ой, згадав історію цікаву. Особливо в гуляй-полі над нами пожартували. Я вам скажу, від слова «прильот» до слова «підвал» ми були через секунду. Тому я всім нам бажаю ніколи в житті не чути свисту. Ніколи в житті не чути сигналу сирен. Я всім нам бажаю терпіння і розуміння того, що ця історія не закінчиться ні завтра, ні післязавтра. Якщо ви себе налаштуєте на довгу дистанцію, ви отримуєте нові сили. Ви зрозумієте, що тепер ви вже не чекаєте перемоги завтра. І тоді у вас буде прилив цих сил, якими ви зможете вже скористатися. Тому я бажаю терпіння, я бажаю всім здоров'я і віру в наших ЗСУ. Все, цього мені здається достатньо. Дякую, гарно вам. Бажаю всім нам мирного неба, наснаги, терпіння і всього тільки найкращого для України у майбутньому. На цьому розмову ми завершимо. Це була програма «Діалоги». В гостях був Юліан Улибін, режисер. Дякую вам за увагу. Бережіть себе та своїх близьких.